Так, я довго думав, ну, чого, типу, почати? Марк, я думаю, що у тебе багато вже інтерв'ю брали стосовно твоїх походів. Скільки вже, до речі, походів було? Три було. А скільки інтерв'ю? Три. До речі, щось я їх даю, і вони ніде не виходять. Мені так це образно. Я тобі так скажу, бо ти їх даєш Анатолійчу. Ні, я вже почав там, ну, щось взагалі. А куди ти ходив до кого? Та щось Ukrainer дали, я думаю, що де. Ну, давно? Давно. Вже, воно вже не актуально, там інші новини вже. Там ще в поход тому до війни не... ходив, да? Настільки давно. Я бачив, що у тебе на шляху твоєму зустрічалися люди, неочікувані якісь знайомства у тебе. Хтось тобі допомагав в поході. Може, ось давай, хто запам'ятався, можливо, хто перший на думку спадає з людей, кого ти зустрічав в поході? З усіх трьох. Ну, в мене в поході до мене приєднався хлопчик, мужчина. Да, Міша. Хто знає Мішу? Поплатуйте. Міша різні очі. Він ще тут не був в гостях, але... Міша Хаскі. Во, і він просто пішов за мною в один момент, і дуже прикольно було, що він... Ну, не прикольно, а смішно було, що він пішов за мною без нічого. Тобто він не взяв з собою ні портфеля, нічого, ні шкарпеток, ні трусів. Хоча ми були у нього вдома. І він просто пішов, ми вийшли з Карпати до Івано-Франківська і далі, потім, ну, просто до Чернівців, ну, і ми просто на шляху вже покупали йому всі речі. І Міша з тобою скільки пройшов? Ну, практично до кінця, до, там, до Бакоти, до Бакоти. А потім Міша, як Форест Гампі, просто такий, а чого я це роблю? І пішов назад. І пішов пінг-понг грати. І став чемпіоном. Він дуже образився, коли прийшлось його, типу, ну, цю драматичну лінію казати, все, повертайся додому. Він прям даже не попрощався зі мною. Тому ось так. Але потім ви пішли на тихий вечір. Да, а потім ми його привезли, да. Карагодін за ним виїхав і типу, привіз його в Київ. І смішно, ми з ним походили в Київ на Бійонсе в кінотеатр. І він знімався на телефон. Сто, що? Чи ще раз, я теж не почув. В кінотеатрах Бійонсе? Так, да, був концерт Бійонсе, там її лайв-концерт. Да, да, у нас в кінотеатрах концерт да, Бійонсе? Да, да. В Жовтневому. В жовтні. Ні, в торговельному центру. Ну, в нас в кінотеатрах концерт Бійонсе в Жовтневому. Таке, що відбувається? Онлайн-трансляція. Причому, ну, з Донбас-арени, 2010 рік. Хорошо. Ой, ми пішли на Бійонсе, показали вперше, він знімався на телефон, трішки спав, потім знов знімав. І, ну, для нього це вперше було. Він нічого ж не бачив, нічого. В нього тік-ток і все. Нормально. Це багато. В нього тік-ток і все. Це багато, це вже дуже багато. Ти бачив в тік-тоці там купа всього? Звісно. Я сьогодні вранці потрапив в там же, що тобі підбирає. Я сьогодні прокинувся чомусь, ну, в мене внутрішній чомусь, дід. Це нормально. Ні, я... Це звичайний функціонал людини. Я чомусь прокинувся десь о 6 ранку, і я такий, ну все, не можу заснути. Ну, такий внутрішній дід, такий, ні, врачун. І я гуртаю TikTok, і ось я вже за півгодини вже розбираюся в скандалі двох дівчачих кей-поп гуртів, які, ну, прям, ну, блін, це треба бачити. Я бачу засудження. Паш, ти мене зрозумієш, Паш? Все. Ну, коротше, коли це не таргет, як це? Допомагайте, що ви мовчите? Рекомендації. Ну, просто вивчили тренди. Тебе в соцмережі і все. Твої інтереси. Це називається твої інтереси. Ось, кей-поп. Гурти о 6 ранку. Покажи Сігму. Так, хто найкращий? Покажи Сігму. Покажи лі... Блін, внутрішній дід такий, Сігма, так, у тебе балон Сігма є, газовий. Ти недостатньо сидиш в тіктоці. Ні, я не знаю. Ну так, а хто там найкраще зараз? Я не пам'ятаю, це ж ранок був. Розуміло. Що в тебе є, Кость? Мені на день народження подарували телефон. Син, тобі що, 8 подарував? Скільки тобі років? І торт? Так. А скільки, стривай, ось нещодавно був день народження. Хто подарував? Три дні тому. Три дні тому? Да. Хто подарував? Будь ласка, всі деталі. Леви на джипі подарували мені телефон. Да, тому що я їм кажу, блін, так хочу купити кнопкові Xiaomi. І вони такі, чувак, ти не вписуєшся взагалі, тримай айфон. Не вписуєшся в левів на джипі. Ну да, да. Тепер у тебе самокат. І тепер у мене самокат і айфон 15 Pro Max. Не вписуюсь тепер. Покажи Сігму. Ну це дуже така шкільна штука.
Не знаю. Вибачте. Ну, коротше, і все. У мене тепер кльовий телефон, і я такий, о, а як це бути з кльовим телефоном? І я роблю щось вдома, якісь поділки руками, і він лежить, і я такий, привіт, Сірі. І воно, блюнь, я такий, о, Сірі. Кажу, і я зрозумів, коротше, по Сірі зрозумів, що я дуже вихована людина, тому що в мене не, ну, і в мене вже є пісня, яка, ну, добре, я не сильно вихована людина, тому що тепер мене заїбала Джері Хейл. Такий факт. Зараз поясню, зараз поясню. Будь ласка, будь ласка. Бо я, о, в тему. Я якраз кажу, ні, я сиджу і хочу, щоб Сірі мені включила пісню. І я кажу, Сірі, включи мені, будь ласка, плейліст джаза. І вона, включаю, будь ласка. І, будь ласка, що-то там на Пасху. І так кожен раз, я кожен раз забуваю перестати казати, будь ласка. Зрозумійте, це робот, це раб, не треба бути з нею культурний. І мені ця, будь ласка, вже 15 разів на добу грає. Але Джері Хейл умнічка взагалі, класна дівчина. Блін, ти реально себе ведеш як ТСН Гламур просто. Джері Хейл, заєбала. Гучний заголовок і в кінці. Але вона умнічка, вона молодець. Ні, так я просто... Да, це, вибач, це завжди Джері Хейл заєбала своєю постійною талановитістю. Талановитістю. Ну, ні, ну прикинь, от я прям навіть почав накручувати себе, що а чи нема в цьому розрахунку? Що, типу, такий реально ця пісня? Ну, я не знаю, якщо... за перегляд, чи як це, за прослуховування платиться, то я вже накрутив на місяць хати Джері Хейл, напевно. Тому що, ну, прям дуже багато цього. Ти думаєш так? Ну, прям саме твої ну, на хату? Ну, це знаєш, як всі співаки раніше придумували пісню про день народження, да, про щось, про літо, щоб на корпах співати. І от думаєш? Вона така, бляха, будь ласка, всі кажуть, будь ласка, Сірі. Ой, знаєш, перший раз вона хотіла написати пісню «Сірі, будь ласка». «Привіт, Сірі» пісня. «Привіт, Сірі, будь ласка, відпусти на Пасху». Перший варіант був. Ось, ну, коротше, все. В 15-му айфоні є українською «Сірі». Варто зазначити, я в цій історії упустив, як я кажу «Привіт, Сірі». Я вже думав, о, бо я через це постав... А, стривай, ти кажеш «Привіт, Сірі» і далі «Будь ласка». Ні, ні, да, вона українську розуміє, просто чомусь вона не може привітатися, да. Так кажи «Хай, Сірі». Я не пробував, не вийшло. О, я поставив собі англійську «Сірі», думаю, що клас, прокачаю собі якраз знання, але в мене взагалі нічого не виходить. Я вже маму перейменував на «мам», типу, і нічого не виходить. Я такий «Please, call my mom». «I can't find your phone». І в мене нічого не виходить, нічого. Я такий, «Can you please find in Google там, something for apples?» І вона така, «I can't find in your contacts Google Apple». Я прям не розумію, що немає ніякого коннекту. Не знаю, в мене вийшло це дуже, ну, «Call my mom», ну, дзвонить одразу. Але в мене Юля підписана «Кохана», і вона завжди, «Окей, I call Кохана». Я такий, «Ей!» Так. Все. Я бачу, я не втрачаю секунди контенту. Ні, я просто не шукав момент, коли мені буде слово, щоб сказати, ну ось. Я інколи себе в цій, ну, в точці збору, ну, відчуваю оцю відповідальність вести скинь. Діалоги. Скинь. Та воно якось піде. Да, скіпне. Диви. Страшно, а зараз замовчи, а мені страшно. Само створиться контент. Да, але треба відчувати відповідальність. Це велику відповідальність. Відбудеться. А якщо далі тиша? Та ну і що? А люди прийшли. Вони заплатили до чи після? До. Все. А що ти взяв, що вони прийшли нас слухати? Може вони реально такі, блін, може хоч тут тиша вже буде? Може вони так хочуть почути тишу, хоч десь? Вони купу інтерв'ю Марка прочитали, купу відосів цього Васі, цього купу. Нас же ж тут сім, семеро, саме цього. Стривай, тобто це тільки моя проблема? Вообще... Така тривога. Та все, відпусти. Взагалі можна, ну, значно. Це радіо нас навчило, телебачення, цим треба паузи. Ми це все потім наріжемо. Паузи вирізались в Ютубі. Зараз, ну, люди, що трошки постраждають, та й все. І то не факт, може вони кайфануть. Реально. Диви. А, тут нема Wi-Fi, хотів Сірі попросити щось розказати. Боже, як в ньому зараз? В нього ж вена пульсує, щось хоче вже сказати. Давай. А от ви були в поході. Блін. А от ти був в поході. Марк, а ну, ще ж не вийшло це інтерв'ю з українером. Повтори найкращі питання і найкращі відповіді. Топ-10 питань.
Та ні, я просто згадав, що ви разом ходили навколо... Навколо чого? Навколо воду... вежі. Декілька кіл. І чи годин? Багато. Декілька. Там було скільки кіл десь? Скільки? Штук 100. Та ні, 200 чи 300. 200 чимось кіл. Ну, це важко. Це а... Ну, але це прикольно. Але ви і далі пішли. Я ніколи не думав, що можна прям закачало. Тебе закачало, да? Ти почала тошнити? Мене тошнило дуже. Да, да. Ну, типу, коли ти ходиш навколо вежі ось так довго, хоча вона здорова, почала закачувати сильно. Mm-hmm. Але звідти я дізнався, що таке сігма, тому що дуже багато якихось дітей, пам'ятаєш, при школяриків. Вони ходили з нами теж, і вони нас занурили в школяцькі приколи. Mm-hmm. Різні всякі. А далі ви ж пішли, ти далі до кінця з Марком? Там є одна історія, але я не впевнений, що її можна розповідати на камеру. Ну, не знаю, як ти думаєш? Ні? Та? Ні, це від ваших оплесків взагалі не залежить. Якщо ви думаєте, що ви похлопали, ми такі, а, ладно, похер. Сігма, 18 буква грецького алфавіта. Ось такий прикол у школярів? Да, чувак, вони попаяні на Греції, ти навіть. Ці зумери, це жесть. Коротше, я від когось чув, що там Вася і Марк ходили, і щось з ними таке сталося, і я таке його запитаю, але зараз ще цікавіше ну, стало. Ну, що думаєш? Ні, ну трішки смертельно було, але ми вижили. Чи якось ми можемо так зробити, щоб воно було... Ми знову ТСН, гламур. Щоб воно було... Ну, це прям довга історія, її можна розказати, але... Ну, трішки обійти, якщо деякі деталі. Да, ну, мабуть. Да? І от думаєш, що краще, ти ж тиша, чим от така розмова? Я прям не знаю, якщо ми розкажемо, я такий, да, тиша, краще б мовчали, так. Ну, хоч, ну, ще запитання є, у мене там запитання, мене, дивись, або це ви розповідаєте, або я ще... Можу село розказати, село. Вибачте, як пройти до ботанічного саду? Нарешті до мене підійшов блогер. Розказую. Це дощовик з лелеками та рядками з поезії Ліни Костенка «Крила». Це благодійна колаборація Нової пошти та харківського бренду One Face. Весь прибуток йде на посилення ППО фонд «Повернись живим». Цікаво, але де я взяв цей рюкзак? Вибачте. Це бренд Good розробив, що мені подобається, тут текстильна липучка. Також весь прибуток йде фонд «Повернись живим» на посилення ППО. Круто. Підкажіть, де... Я взяв цю лімітовану футболку, яку розробив художник Микита Тітов. Справді, дуже гарно і з користю, але... Але я вам ще не сказав, де це все можна придбати. На сайті Нової пошти, за посиланням під відео, там ще є худі, піни та поясні сумки, і різні розміри та кольори. А ботанічний сад прямо і направо. Дякую. Будь ласка. А цікаво, яку музику я слухаю? Ми ще йшли і прийшли в село. Це було село, яке з дитинства Боблів. От, і там, ну, це, коротше, там дядя, чоловік, сестри, мами жив, там є в нього хата. І ми, коротше, там все так зробили, прийшли в це село. Стривай, одну секунду. Да. Дядя, чоловік, сестри, мами. Шурин, ні? Цей, швагро. Швагро. Швагрування, швагрування. Швагро. Да. От, ну, і ми, коротше, в ту хату там заселилися, все. Вночі прийшли, це ж зима. Ось, і наступний ранок я прийшов, коротше, це історія з поліцією. Наступний ранок я прокинувся, в хаті дуже холодно, бо там пічка, я почав там щось топити, вони сплять, Марк спить, там Ліза спить, там Оля спить, подруга Марка. І Вася подумав, почну топити. Так їм, напевно, зараз погано, зроблю добре. Ні, ну насправді, я думаю, там дуже холодно було. І я, що, Марк, ні, не варто? Та ні, добре. Щось підрізати? Хорошо, уже там якусь частину вирішити. Коротше, можеш концовку одразу. Поки все нормально. Ну, поки все нормально, да. Добре. Люди деякі вже ось так сидять, навіть на краєчку стула. Коротше, Марк, Ліза сплять, Трініті спить собака. Я вирішив... Вирішив розтопити і піти купити щось в магазин поїсти. І я пішов в магазин поїсти. І йду назад, а це село, це дуже невеличке село, мене там плюс-мінус знають через мого дядька, я повертаюся назад з пакетами і бачу, що Марк десь так і пішов. Ну, типу, вулиця далеко, і Марк і десь на сусідню вулицю. От я такий, ну, Марк проснувся, прикольно, і бачу, що він звідти так і знов іде. Я думаю, ну, окей, кажу, що ти там робив? Він каже, та нічого, якусь рекламу там знімав, ну, бла-бла-бла, щось сказав, так, ну, добре. І ми йдемо далі, кажу, ось закинута хата, кажу, а прикинь, нас зараз тут щось можна зняти, і Марк пішов на цю закинуту хату, і зупиняється автівка, така Ніва оця, от, і підходить звідти мужичок такий,
що ви тут робите? Хто ви? І ми кажемо, ну, ми оце от йдемо. І починається всю історію розповідати про те, що от ми... Благодійний похід. Похід оцей. А, і він впізнає Марка, каже, о, і він щось каже. Хто? Він староста села, да, він сказав? Він сказав, я староста села. Ми такі, ну, круто. І він Марка впізнав і каже, а це ти реально, це щось скільки там, 1 мільйон зібрав, да? І він такий, ну, да. Бля, це добре, це добре. Ну, все, я староста села, якщо що, всі вопроси до мене. Вот, і поїхав. Ну, і ми такі, ну, ясно, староста села. Ну, хі. Ну, пішли, коротше, ми. Пішли, поїли, все, виходимо, збираємось, уже йдемо. І бачимо, що їде машина поліції, ось, і десь там позаду. І ми ще кажемо, Марк каже, о, дивіться, ми повертаємось, там копи. От, і ми, якби, далі, і думаємо, зараз по-любому точно буде якийсь діалог. І машина поліції зупиняється. І такі, ну, а ми, тобто, я, Марк, Ліза, собака, ми в костюмах, тому що це було смішно, ми вдягнули класичні костюми на куртки, і тому ми такі прям такі здоровенькі, товсті були дуже, товсті, і з галстуками, тобто це прям піджак, галстук. Чому вони зупинились? І вони зупиняються і так дивляться на нас, от, і такі, що ви, хто ви? От, і ми такі, да, от, і знов ця історія, да, ми, благодійний похід, бла-бла-бла-бла. І я кажу, ну, такі, давайте документи на перевірку, і ми кажемо, да нас уже староста села, типу, зупиняв уже, староста села. Він такий, о, вас староста села зупиняв? Я кажу, да, а він вас знає? І Марк каже, да, я його син. Коротше, і це момент, де ти розумієш, що зараз або вони посміються, так, або ні, і це буде дуже погано. Так. І один із копів, який дальній, там, тому що цей так дивиться в цей момент, а другий такий, прям, ну, видно, його не видно. Тобто я дивлюсь, отут машина, перший коп, якого ми бачимо, другого не видно, і тут другий коп так трошки, я його бачу, бо він нахиляється такий, серйозно? От, все. І це ти розумієш, що це погана історія вже йде. Тому що, ну, типу, жарт, який копи прийняли, зараз доведеться говорити, що вибачте, пані, ну, поліція, ми пожартували. Але це вже такий трошки не та комунікація, яка би варта би було бути. От, і я кажу, ні-ні-ні, це він. І Мар каже, да, від попередньої дружини. Я так обожнюю, коли є двоє друзів, коли один вже, так, будь ласка, ми вже їдемо додому, все добре, не треба. Ми їдемо додому, щоб повернутися роз'їбати. Ні-ні, він жартує. От. І він прям починає такий, о, так, о, дружина, і я такий, та ні, ви не зрозуміли, це Марк жартує, і коп, ну, поліцейський каже, ви так не жартуєте, тут такі жарти взагалі в селі не жартують, от, я кажу, да, все, вибачте, все, хлопці, давайте, от. І Марк, що я не можу про батю жарт сказати? І ми пішли там до ще знайомих там, ну, коротше, ось, і ми зайшли там, попили в них чайок, виходимо, йдемо вже далі там в сторону Немирова, і телефонує в мене якийсь номер невідомий, от, я беру трубку, і мені кажуть, алло, Василь Васильович, а телевізори ремонтуєте? От, я такий, що? Кажу, ні. Ну, і в мене зразу і думаю, може, Марк дав мій номер комусь і щось там, ну, коротше, якийсь пранк може розкручується. І я кажу, ніяких, нічого не ремонтую. Він каже, Радуга, телевізори, чорно-білі, не ремонтуєте випадково? Я кажу, да хто це? Він каже, це вас поліція турбує. І я кажу, а, тобто я вже такий, він пробив мій номер якось і десь щось, для чого? І він каже, взагалі-то, Василь Васильович, ви що прийшли в село, щоб ворувати телевізори? Я кажу, що відбувається взагалі? Ну, і ти в цей момент костюм поверх куртки зимовує. Так. Ми зараз серйозно з вами. Коротше, і давай, да, по цьому, по кіношному. Да. І тут ми повертаємось в момент, коли я пішов в телевізор, і Марк прокинувся, Марк, і розкажи ти цю частину історії, тепер що ти знімав в цей момент? Ну, мені там просто потрібно було зняти маленьку рекламку, щось там, якесь там телебачення, ну, і я просто підходжу до чудачки, там, ну, Діма. Чудачки. Я їй дзвоню, ну, через цей, там, забор, і кличу, вона підходить, і я кажу, там, у вас є телевізор? Він каже, да, я можу там поремонтувати, типу, і я це записую на камеру. І вона така, ні, все, ідіть геть. Я кажу, та ні, там, ну, от, телевізор Радуха, я все знаю про нього. Я можу, типу, не переживай. А вона, іди геть. Так, хто ти такий? Я тебе не, ну, типу, перший раз бачу. Ну, тобто, дуже мене вороже зустріла. І я такий, ах, чорт, ну, а я це знімав ще. І пішов далі. І вона, мабуть, це все... І повертаємось потім... до копів. І коп мені каже, поліцей, коп, це, мабуть, сленгова якась історія. Просто класно звучить, да, сленгова, не дуже приємна. Лігавий.
Що? Коротше, при всій повазі, це просто коп класно звучить, ну, поліцейський. Каже, Василь Васильович, просто мені здається, що ви з вашою бандою ходите по селах, питаєте, в кого є телевізор, щоб вас, щоб обнести потім ці хати. Тому що вже все село на вухах, що банда шахраїв питає, в кого скільки телевізорів є. Ще так шифруються, костюми поверх наділи. Спеціально. Щоб ніхто не запідозрив. Щоб можна було плазму сховати під піджаком. От. І я кажу, ми нічого не воруємо. Я прям нервую вже. І тут гавкає собака. І він, і поліцейський каже, собака гавкає? Знову в якомусь дворі, Василь Васильович? І, прям, і я прям не знаю, якась тупа фраза в мене залетіла, яка потім ну, вони почали з мене сміятися, тому що а вони у нас пізнали, щоб з Ліги сміху. Ага. І я кажу, послухайте мене, ми з Ліги сміху, нам нема чого хати обносити. Мені це так сподобалось, тому що Вася Путіна, я стендап-комік, я інша людина, я вже, я забув це минуле, типу, Ліга сміху. І він каже, я Ліга сміху, типу. Чувак, де ти і де я? Які телевізори? Я володар зимового кубку. Хоча ми всі знаємо, як Ткач піднявся якраз на воровстві телевізорів. По селам. От, одного разу прикинь, під Полтавою. Яка це кар'єра, ну, типу, реально для отвода глаз, пограти сезон в Лізі сміху, щоб тебе ніхто не підозрив. Ні, ну це не може бути вором, він же ж зірка. А команда зараз СМТ просто весь захід України обчистила вже просто під нуль. Генерал РК ковер. І він дивиться, ну це репетирують хлопці. Ой, Марк, це дуже схоже, ну, знаєш, на... Так, і це потім... ще не кінець. Да. Це ще не кінець. Це ще не кінець, звісно ж. Поліцейський каже, де ви? Я кажу, от по трасі йдемо в сторону Немирова, я під'їду. Ми зараз під'їдемо, стійте там. І ми такі, ну, ми будемо йти. Ну, нам йти треба. Кажу, ми будемо йти по цій трасі до Женети. І все, ну, я кинув трубку. Проходимо трохи, і дзвонить мій дядя Ваня. Я такий, ну, я, мабуть, розумію, що буде за дзвінок. Я піднімаю, він такий, Вася, алло! Це манера дяді Вані. Що мені сивий дзвонить, каже, що ви хати воруєте? Що мені сивий староста дзвонить, каже, що ви батал... А староста вже дзвонить! Дяді, боже, да, як ну, там же, все? Ну, це ж село, там все зв'язано, там все дуже... Грубо там в все... телеграмі старости. Так, да, да, там, ні, там все на дзвінках, коротше. Каже, що, о, там, а, що ви да, ходите, це... обносите хати там всі з твоїм другом, напарником. Блін. Я кажу, дядя Ваня, ні, там пояснюю. Він каже, все, давай, бо там вже все село, кажи, і сміється теж. І ми йдемо далі. Вибач, мені подобається, що в цьому, як село називається? Боблів. Що в селі Боблів поліція працює, як в фільмі «Особе мнєння». Тобто вони розслідують злочин, якого ще не було. Такі, наперед, так. Да. Да. Ще всі тіліки на місці, але ми знаємо, що буде. Да, але теж так, ми йдемо, якийсь там садок, ці яблуні якісь, і Марк каже, о, садок, можна тисяча, будь ласка. Якщо нас поліція застане на тому, що ти перелазиш в садок. Блін, там такі яблука росли просто. І вони доїжджають. Вони доїжджають, ну, нас поліція доганяє, зупиняє. І така, ну все, хлопці, розказуйте. І ми такі, та так, і так. От, ну, Марк розказує, показує це відео, де він знімає, да, цю рекламу. От, і вони такі, ну ясно, ясно, все, то того не робіть, того не робіть. І вроді кінець, але вони ще нас відпускають, пам'ятаєш, з такою дивною фразою, яка прям... Він каже, все, давайте, хлопці, йдіть, не дрочіть собак. Бо була ще така інформація. Да, він такий, банда. Вони так ще від'їжджають і так скло, але перестаньте дрочити собак. А ми йдемо просто в глухе село, і всі їх собаки, вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау, і ми йдемо, нікого нема, сіре село, просто ні людини. Вау-вау-вау-вау-вау-вау. Банда шахраїв, яка ворує телевізори і дрочить собакам. Ходить по Вінницькій області. Я забув одну важливу деталь, я її провтикав. Коли поліція зупинила, коли Марк сказав, що він син, точно, і це прям дуже смішна деталь, мабуть, найсильніший панч цієї історії. Поліція питає, типу, хто ви? Він каже, син старости. І він каже, серйозно? Я кажу, та-та-та-та-та. Він каже, все, давайте, не жартуйте. І вони трохи від'їжджають. І потім вони зупиняються. Ми вроді завертаємо, бачимо, що вони здають назад. Вікно відкрите, і вони задом здають отак от. І він дивиться уже на нас. Тобто він, ну він ось так, і з підозрілим цим хлібалом таким от. І він так під'їжджає і зупиняється напроти нас і каже, почекай, а якщо ти син старости, на що він у вас документи перевіряв?
На... якщо б це було на Нетфліксі, це був би кінець першого сезону, ця фраза. І так, блядь, коли наступний? Що зі старостою? Я уявляю, що ось ця сама історія, вона в цьому... Як ще раз села? Боблів. Боблів. Ну, вона в селі Боблів, напевно, ще років 20 буде передаватись від копа до копа, типу. Так вже чекаю, коли я знов приїду в село, і він такий, І там у всіх людей просто телевізор на цепях. По всьому селі. І я з собаками, що? А собаки задоволені? І зараз копи досі, там десь в кабінеті, твоя фотка висить, там з цим відео. Він передивляється всі номера Ліги сміху і такий, так, бо він тут натякав. Там просто дошка, Вася і телевізор, одна червона лінія. Ні, Вася, телевізор, староста, документи і знак питання. І собака з чорним квадратиком. Дуже смішна історія. Ти розказував це у Ukrainer? Ще це не було цього. Ну от вони, напевно, взяли інтерв'ю такі, та й що ти? Я походив, зібрав, молодець. І Шредер інтерв'ю. Як там Трініті? У тебе дуже класна собака. Ти сьогодні не брав її? Ні, не брав. Ну, вони заважають на сцені. А коли ти, я пам'ятаю... Ну, собаки... А їх декілька? ну, хтось, ну... Ні, вона, це ну, не... вона це, вона, ну, вона вони. А. Ну, я про, взагалі, якщо ви хочете привезти, і там, я до вас теж звертаюсь, не беріть собаку. Ми, це ми. На майбутнє. А, да, ти вже питаєш про це. Да. Але ми з тобою... Ні, ну ти там теж, ну, не бери Чучу, там Рома не бери... Батона. Батона. Ну, ви наче всі купили собак, щоб їм життя спаскудити. Ні, добре, Трініті кайфово. Чуча і Батон народилася, тварина, боже створіння. Чуча і Батон звучить як напарники. Які ворують телеки в Бобліві. Ворують телевізори, дрочать собакам. Чуча і Батон. Це ж один вдома два чувака. Мокрі бандити. А в тебе як кота звуть? Сімба. Ну, його дитина називала. Його дитина називала. У вас, нагадаю, Чуча і Батон назвали 30-річні лби. 33-річні. Чекай, Чуча – це кицька. Це ж все пояснює. Ну, а ти її бачив, це Чуча. Ні, я погоджу. Воно, коли ти бачиш, що це Чуча, розумію. Добре. Трініті. Трініті. Як ти знайшов Трініті і чому вирішив залишити Трініті, а не Мішу? Там довго був цей конкурс між ними. Ну, коротше, ну, да, взяв собаку, все. Ну, знайшли її в поході, забрали. Ну, прийшлося нести. Ось, вона дуже худа була, тому це, ну, було таке остання крапля, щоб взяти, тому що я не хотів брати. Mm-hmm. Думаю, ну, собака так собака. Стандарти краси, ти такий, блін, дуже худа, беру. Во, ну, і зараз вона в мене. Але дуже важко було на початку, тому що вона пісилась дуже багато і запригувала на моє ліжко. І я злився на це і підходив. І вона відразу пісилась. І я білизну в постілі міняв 3 рази на день десь. Вона постійно запригувала. Але не прав. Ну, просто міняв. Ні, ну, впидай. Ні, іноді в мене вона вже закінчилась, я просто міняв, типу... Сторону, так? Сторону, там, де, щоб в ногах це п'ятно було, а не біля голови. Ось, тому що в мене не було просто вже тканей стільки. А до цього у тебе не було собак, кицьок? І стільки постільного білизни теж не було. Ні, не було. Не було. Це перший досвід одразу. І тому, що і дійшло до того, що я якийсь раз вона запригнула на ліжко, і я злий, підходжу, підбігаю до неї, кажу, там Трініті, злізай. І вона відразу повертається на спину, і вона настяла прямо мені строю в око. Так. Вона прям стрельнула мені дуже сильно. Я такий злий тоді був, я просто хотів... Але яка талановита. Ну, прям... Вона така, ну, я б не сказав, що це талант. Вона вперше це ж робила, а якщо я спробую, стривай. І прям поцілила, але я уявляю. Але ти молодець, ну, що і залишив її. І... А скільки років її? Ну, півтора десь, мабуть, вже. А, ну, ще зовсім мало. Вона вже нема такого. Вона вже не стріляє, вона вже йде, чекає. Марк смішно без попередження приніс Трініті до нас. І у нас же Чуча, кицька. І я вперше бачив таке зі своєю кицькою. Ну, вона не бачила ніколи собаку. Це вперше.
Я теж не знав, що буде Трініті. І Чуча не знала. Тільки Марк знав. І все. І я прям перше бачив, як Чуча прям не розуміє, що відбувається. Вона дивиться і, типу, я прям цікаво уявити, що в голові відбувається. Типу, вроді, як і кіт, але щось, прикинь, що ти бачиш щось вперше. І це ж вона, от вона бачить вперше. Щось більше, щось незрозуміле. І вона почала заганяти її. Я прям гордився. Не ще та шерсть так стала, просто отак вверх, вверх просто. І вона, на цих почала на кахтях ходити. В неї когті, як росомахи, на 10 сантиметрів, вона так почала пригати у них. І електризуватись. Марк прийшов. Да, і це вона ще Трініті не бачила. Мені подобається, от в «Матриці», коли люди виходили в реальний світ, вони ж брали собі ці імена. Трініті, Морфеус, Сайфер, Тенк. І як одна людина така: Чуча. Я буду Чуча. А я Батон. Вітаю в реальному світі, Батон. Це той, який, дивись, є дві пігулки. А друга? М'ячик. Блін, реально, якщо дві пігулки з'їсти. І він казав, що ти хочеш дізнатися правду, чи залишитися небудь, і ти дві їш, і в нуль виходиш. І він просто дістає ще, каже, не спрацювало, виходить. Так, поход. Іди в сраку. Так. Давай, Кость. Питай. У мене є сучасна спроба. У мене нічого немає, я розказав. Ні. Розслабся. Чого ти? Розслабся. Ти ось візьми на себе відповідальність за шоу. Запитай щось у нас. Запитай щось у себе. А що, неправильна побудова розмови, запитай. Наче ми на якихось швидких побаченнях, і нам треба зробити цей портрет. Ні, просто от як би ми спілкувалися, не було б всіх цих людей. Ми в маршрутці сіли випадково. Такі. Зустрілися ми випадково. Оце співпадіння. Четверо в маршрутці? Чотирьох на Виноградар? Давай уявимо. Блін, Ром, так давно тебе не бачив, що нового? Блін, ти так і не схуд, і не набрав. Ти прям такий же. Ти змінився? Да. А що, як... одразу лється. Одразу. А дивись, ти спитав. Вась, їдемо разом. Спитав, а в мене є. Ти спитав... ти нічого не питав, да? В мене є коментар на цю тему, що я змінився. Будь ласка, вже є? Да, людина мені написала в директ на день народження. Вітаю вас, Костя. Дякую за вашу творчість. Ви неймовірний. Але чесно, я була здивована, що вам 32. Ви там... ти нас усіх підвів. Ви там масочки, може, спробуйте. Бо... бо життя вас не щадить щось. Бережіть себе і будьте щасливими. Я обожнюю, коли люди намагаються зробити комплімент, сруть тебе, закривають ці лапки знову компліментом, і такий, і ти, типу, в нуль виходь. Так, і дівчина моя колишня скидує фотографію, їй в інстаграмі теж написали. Скажіть чесно, ви розійшлись з Костю, бо він став негарним? Це та сама? Ні, це інша людина. А я впевнений, що я гарніший став, розумієш? Весь цей час я такий, почав собі подобатись. Ти дуже схожий на зараз... На красиня. На кого? На красиня? На красиня. Правда же, Рома? Так на красиня, тобі дуже личить. Да? Ця борода, це довге волосся, да. Ця шкіра, ці очі. Ми вам не заважаємо, а? Ми можемо з Марком вийти. Скажіть ви щось, Костя. Да, все, не треба. Люди так пишуть. Як на мене, став гарніший. Гарніше став? Ти раніше був... А зараз вау. Ні, є така штука, що от я дивлюсь на фотки на себе раніше. Це не я. Це якийсь тип, який такий... Пробор! Я тебе саме таким пам'ятаю. Пробор. Це нав'язало нам суспільство. А ви іракези ставили?
Я пам'ятаю в студентстві щось такий чуть-чуть ракес. Так, чуть-чуть. Ой, була, була. Да, да, да. Ти що? Це десь 2000... геля. Ні, без геля, просто само. А як у тебе самий ракес? Як ти самий ракес ставив без геля? Трошки, типу, А4 береш і невеличку полоску, і прорізаєш її ось так, і туди ховаєш. Ти так ніколи не робив? Стоп, ви ніколи серйозно? Так не робили? Ні, я так не робив, але варто. Але варто спробувати, звучить непогано. Ні, я робив. І ракези робив? Марка, ти робив ракези? Але, ну, прикольно, що ну, я відкрив я цю... Я відкривав одну половину голови. О, да, таке було. Одну половину голови? Так. Да. Я згадав, ну, я теж відкрив коли для себе, що о, можна прикольно волосся вгору ставити. І так довго його ставив, але, ну, не стригся. І в якийсь момент волосся стало забагато, щоб його підіймати. І воно почало падати, а, ну, тому що під вагою. Але я продовжував ставити, і в підсумку в мене стало два ракези. Тому що ти робиш один, і він просто по два боки розпадається. І я тут ну, дивлюсь свої шкільні фотки, такі, ну я їх навіть тепер показати нікому не можу, бо це жах. Як реклама Макдональдса утворюється, просто буковка М така. Тільки ну да. Добре, моя зупинка, я виходжу, дякую. Класно було. Класно було. Ну, треба зустрітися. Все, да. А ви що, прям далі, ви до кінцевої? Ну, да. А ти де зараз виходиш? А тут дитячий кінотеатр. А чому ти туди? Без сина? А ви завжди... Ти змінився, Костя? Так, а що за кіно? Тебе з різниці? Я щось уявив, що ми всі вчетвером їдемо в маршрутці із мікрофонами чогось. Ось і 4 гіда. І трохи працюємо. До речі, Софія Київська. І далі спілкуємося. Хто б що не казав. Це ти можеш вставляти в будь-яку розмову. Ні, стоп. До речі... Софія болгарська. Чому? Ого! Серйозно, Роб? Ти, стоп, ти серйозно? Так, зараз це кому було? Мені? Серйозно? Софія болгарська? Серйозно? Так, давайте так. Зараз прикольно. Дивіться, як людина боїться кенселінгу. Як... Я? Як він, як карасик. Я не боюся, я дуже просто відповів. Що, ти п'єш водичку? Задоволений? Давайте так. Я людина проста і чесна. Ми це, на розкажи історію, не проходили. А на розкажи географію ви це проходили? А, сука! Ти мене підставив! Виходь на своєму кінотеатрі! Зустрілися маршрутки. А ти ще теж молодець. Це теж ніхуя не зрозумів. О, подивись, а я кужик. Ром, я з тобою. Да, дякую, Марк. Софія Болгарська, хто б ти не була. Ми йдемо. Марк ще не зрозумів. Я теж тільки що зрозумів. Ой, який складний прикол. У Львові. Під час туру і сиділи. Там, коротше, така. Це ти пояснюєш, так? Да? Що? Пояснюєш! Да, бо Софія Львівська, насправді. Коротше, вуличка невеличка, там є кава без назви, дуже смачний фільтр, і ми сидимо, вузька вуличка, і їде ця машинка, яка екскурсії там включають. Типу, знаєте, там сідають машинку, як гольф-карт, тільки трошки більше. І вмикають екскурсії, і приблизно розрахований маршрут на це. І ти їдеш, і воно розповідає магнітофон. І ця машинка потрапляє в невеличкий затор, тому що там щось стіл стояв. І я бачу, як водій такий, зараз все зіб'ється. І він прям, пі-пі-пі, швидше. Тому що по факту екскурсія то йде, не співпадає. І він прям, коли цей стіл забрав, він прям по газам дав, щоб встигнути до наступної екскурсії. Мені смішно, що в нього із функції є тільки газ, а не пауза. Типу... Зараз але почекаю. Цікаво, щоб потім ну, наздогнати доріжку, він або втопив, або вимкнув. Просто люди 10 хвилин без аудіо. Щас. О, я зараз прокайфуйте, як я підвяжуся. Я так робив, коли дивився на Мігого вашу трансляцію вдвох. Я, до речі, теж про це подумав. Да? Теж, да, що це теж треба на паузи ставити, синхронізовуватись. І в підсумку такі, та напевно, всі про це подумали? Ні, я ще про київську думаю і... Болгарську. А я, до речі, в цей момент подумав ще, що є ж Софія Молдавська. Так.
Софія Ротарська. Да. О. А ти як, Марк? Та нічого, був в басейні. Ти займаєшся? Та ні, ну один раз ходив, його вже закрили на ремонт. Ні, ну я нічого там не робив. Ти дуже широко грьоб? Після Марка закрили. Там, ну, потім після басейну йдеш в душ, треба ж, ну, і перед, і після. Mm-hmm. Я, до речі, ну, роблю це, бо так прийнято. Але я досі, чесно, не до кінця розумію прикола. Типу, я був в воді годину, від чого я миюся? Що був, саме я змиваю? Бо ти був там не сам. Ну, я ж не ти, торкався. Ти, я аміак. Типу, ти себе змиваєш... воду. Хлорку раз. Так, а що в ній погано? Хлорки? Ну, так, да, нею миють все. І а? Мене. Крім тіла. І мене тепер. Ні, насправді ж душ приймають, бо ти потієш в басейні. В басейні ти потієш? Так. Да. І ти змиваєш... Ні. Ти змиваєш ще і частинки інших людей. Я тому що випадку. Басейн – це загальна вода. Типу. І частинки також інших людей. І потім же ж вони сортуються і повертаються людям... Тобто, якщо я за весь день, типу, не спітнів, не завонявся, я в кінці вечора просто йду в душ через те, що, ну, я ж був в кімнаті з вами, зараз всі ви на мені трошки, а, да? По факту, ну, трошки так? Є. Добре, хлопці, нам довго їхати, тримайте, покисліться. Кисліться. Ой, це ж воно кислюще. Це цей, як його, який вон сидить, да, від нас? Кислиця, да? Так, дякую. Ні, ну, прям не треба це їсти, такий собі контент на Ютубі буде. І такий собі спонсор у нас. До речі, я теж один раз... Прям кислиця. Але ще тут забавно, що прям дуже сумна мордочка намальована. Ось така. Ну, все правильно. Ану, хто хоче, спробуйте, щоб ви розуміли. Хто хоче мою, я теж не буду. А, ні, ну право, да. Коротше, я один раз теж вирішив, а, будь ласка, сходити в басейн. Там басейн один є на лівому березі. І я туди прийшов і, ну, там щось взяв заняття з тренером, бо я не вмію плавати. І що таке? Вибач, я просто зрозумів, що, ну, я ж маршрутки їхав в дитячий кінотеатр, і в мене в кишенях повно конфет. Я просто, ну... Вже не знадобляться, тому можна і... Це, до речі, не та кислиця, що була раніше. Я раніше була кислиця. Да, це раніше стара... це була смахталочка, а зараз це жуйка. Це шок був, шок. Була така жуйка, а, шок. Була. Шипучка. Шипучка. Ні, шипучка є до сих пір. Угу. Одночасно сказали. Що, ти не знаєш робити? Цей прикол? Ні. За волосся одне одного одночасно тримаєш. І питаєш, коли моя вдача? Сьогодні. Хто ще так робив? Будь ласка. За руку? За руку? Не за волосся? Я ріс в дуже поганому районі. А як тебе оце? Ага. Ну так, за руку, коли моя вдача. Було. Про що це ви? Про нам про щось була розмова, я перебив її сміхом своїм. Я розповідав, що в басейн також пішов, і там роздягальня була чоловіча. І ось, уявіть, роздягальня, і я зайшов, і я така, моя перша думка, щось не так. Бо всі переодягаються, і прям в роздягальні, ну, там є шафи, мені сказали, там жіночка дасть ключі від шафи вашої. Я заходжу, і ця жіночка сидить прям в роздягальні. І отак... Новенький? Візьми. Забери. Забери. І ось так. Я знайшов там, ну, моя шавка була там кут, я з сором так з траєкторією, думаю, ну, все, не бачить. І, але, ну, ті, хто з шафи були біля неї, ну, але і вона не дивилася, бо і вона вже не перший день працює. Ну, типу, ну, вона реально може сказати, що я тут не бачила. Бо, ну, кожен день так. Ну, це, там. До речі, і у вбиральнях теж прибиральники, їм байдуже. Чи є ти там? От взагалі, що часто буває так, що ти стоїш,
туалет, і якби так просто заходять і такі. Ну, да, ну, блін, а я от ну останнім часом почав ну прям спеціально йти на рожон на такі штуки. Ну, тому що я такий, так, це якісь дитячі в мене комплекси, травми, в сраку. Я хочу бути цим дідом, яким на все наплівати. Пьорнув на ефірі. Взагалі, все одно, от я заходжу, сидить жіночка з ключами, да насрать, я прийшов в роздягальню, я зняв труси, я щось пороздягав, прям я шукаю ці можливості. Ну, дуже бачу, важливо, де вона сидить з ключами, дуже важливо. Да, ну, такі, чого? Ага. Ну все, і типу, так, я такий, о, клас, мужик в роздягальні, і я в роздягальні, ну, будемо роздягатись, чувак. Дивись, так, бачиш? Да, ну це чоловіче роздягання. Ну, раніше я соромився все одно. І з жіночкою би спеціально роздягся. І в туалеті б спеціально б роздягся. Всюди б роздягся. Да у нас тут Джокер. Ну таке, так. Да. Ну, думав, що це комедія наблюдень, виявилось, це моя особиста штука. А, не всі, так? Да? А, да, не всі, типу, після 30 ходять голі всюди. Ага. Це про прийняття себе. Ладно, не можу не відреагувати, що чоловік хотів похлопати, але зробив вигляд, що він потирає лоба трошки. Тримай, кисліце. Тримай. Так. Так, щось є. А потім я кажу, де я просто пропрацьовую дитячі травми свої. Просто я... А в мене є, до речі, дитяча травма, пов'язана з цими, з... Це, там свій концерт вже почався. Ця маршрутка, вона бездомна. Тут також. Розкажіть, щоб всі посміялись. А що ви сказали? Там щось смішне. А? А от такий прикол на поверхні, а ніхто з артистів його не зняв. Довелося людям робити артист, цю роботу. Артистів? Коротше, нещодавно розпакував дитячу травму, пов'язану з цими, з роздягальнями. В дитинстві в аквапарк прийшов, мені дали ключик. І я собі запам'ятав, який там номер. І стою, відкриваю, ну, тобто там, повертаюсь, заходжу, воно не відкривається. Я такий, а, не цей, а сусідній. І відкриваю, не відкривається. Я такий, а, значить, сусідній з іншого боку. Відкриваю, не відкривається. Я такий, добре, перевірю, який номер. А там взагалі якийсь інший з іншого кінця. Я пішов в інший і там відкриваю. І на все це дивився чувак. І такий, а що це ти тут робиш? І все, здавалось би, така собі історія, ну, так сталося. Але, оп, Костіку 32 рочки, він стоїть сільпо і такий, не туди ключ вставив. Я, напевно, всі дивляться зараз, що я не попав ключем. І я такий, працюю над цим, роздягаю. Ладно, розкажу. Я один раз, коли в Новосі, дуже соромно. В Новосі колись горішки лежали, прям, ну, можна було брати. І я взяв, були такі дорогі кешюці, знаєте? Вже горстку взяв, а там 100 гривень. І я такий думаю, ну, спробую, вдруг гіркі. І я взяв, ну, не один, чесно, взяв, ну, штучки три. Взяв три штучки, таки з'їв, таке, і не купив, і пішов. Таке щось не цей. І підходить до мене охоронець, можна, будь ласка, вас? Я кажу, що таке? Ви їли кешью. Чувак, я чемпіон ліги сміху. Думаєш, мені треба ці кешью? Це якраз був перший сезон ліги сміху. Я був тоді в полуфіналі. Я вже тут момент думаю, ну все, без мене фінал. Я в тюрмі. І мене завели в цю кімнату. Можливо, я єдина людина в цьому залі, яка була в кімнаті охорони супермаркету. Я був. Я теж був. Ви були? Я чекаю на ваші історії. Я заходжу, а там на екрані вже стоп-кадр дає. Мені так соромно. Я з цими, кешью стою. Я такий, вони такі, ти знаєш, що так не можна? Я говорю, знаєш, що так не можна. Ви знаєте, що це воровство? Я такий, як і ти, ось це з ключом, я знаю, що це воровство. І я щось такий вже такого впав. Ну, типу, ну що, будемо поліцію викликати? І не треба поліцію, я просто скуштував. І ти такий, не треба, я... Я все поверну зараз. Я не так прям, щоб сильно жував.
товарний вид має. Я здається, що використав фразу: ось я тільки картоплю взяв. Не викликайте. І вони сказали, що все, їдь, удачі в фіналі. І все, і відпустили мене. Дуже смішно. Але потім, блядь, я ті горіхи обходив. Я такий, блядь, вони дивляться. Ну, розказуйте, і ви тепер, де, що ми вибили в цій кімнаті. Марк, ти теж? Блін, ти про басейн казав? Ні, я казав про кімнату охорони. Я ж і в басейні ж. Та-да, про басейн казав, та. Пішов в супермаркет, набрав булочок, я ніколи не беру цю корзинку, просто набираю все руками, і потім в мене все, ну, так, сипеться, коротше, там, булочки, чи булочок набрав, люблю здобу цю. Тільки булочки, і більше нічого? Ну, сметана, йогурт чи був. І я зустрів знайомого, і щось ми стоїмо, розмовляємо дуже довго, розмовляємо, і я в якийсь момент просто теряю свідомість, і просто отак от я стояв прямо, і хлюпнувся головою вниз, просто отак от, все отак от на цю плитку. Во. І булочки розлітилися так всі. Всі потім це що найважливіше в цій історії? І булочки розлетіли. Це да. І мені так соромно, ну коротше, десь 5 секунд в мене фокус, я такий, боже, боже, я так... Перша ну, думка, булочки. Так, я почав їх збирати. Чи нормально все з булочками? Во, потім почали, там позвали охорону, відразу цю покликали швидку, мене відвели туди за, ну, туди до них, в офіс цей, за касами. І смішно, ми чекали цей, мені відразу дали там щось, якийсь там батончик, шоколадку, щоб я трішки цукру. І приїхав цей, скора поміч, і дивиться на мене мужик і каже, ах, блядь, наркоман, що ти приймав щось? Я кажу, та ні, типу, я не приймаю нічого, ну, не п'ю на алкоголь, ні. А він, ах, ти, це, я кажу, ну, ти просто... А свідомість... ти ще тільки солодке набрав. Чисто булочки руками. Наркоманський пак 2.0. Я кажу, да, так просто сталося, во. І я хотів теж взяти запис, на, щоб мені дали. Але вони сказали, ні, ми не дамо. Я хочу цей шматочок просто заполучити, як я впав. Там же записували, я ще хочу за ним, хочу його заполучити. І все. А потім я зрозумів, як це сталося. Я до цього просто... Оці жовті цінники, де? Дратують? Ну, знижка, дуже велика. А там йогурти, вони ж внизу? І ти взяв йогурт, різко встав, і все, і булочка. Ну, це теж вік. Ні, а до речі, я в цей момент, я ж знайомого зустрів, я ж перед знайомим впав, а це мій однокласник. І він трішки що, ну, воював, і він казав, як він воює, типу, все таке. Але, ну, я не, ну, не через ці історії впав. Во, з ним все добре, тобто він та цей. І, коротше, в мене, я ходив на, ну, коротше, на масаж спини, і щось цей масаж... Нерв. Рішив там якусь, в нього тайська мазь була, і він мені дуже натер в шию, а вона була дуже така їдка, як така зв'язочка. І я просто в цю жару, вона просто от в мене одурманило, і я просто звалився. Жесть. А, да, ну, а голову, ну, все нормально, нічого ну, не розбив? Ну, да ні, ну да, нормально, ні. Я думаю, так. Вау. Не дуже. Ні, вау, це не... Круто. Вау, це вау. Угу. Ну, так би маршрутки ніхто не пояснював. Було би вау і вау, перейшли до Васі. Все, що в тебе? Я вор в законі. Я в пункті охорони був не раз. Та ні, в дитинстві. Стою на касі. От, гіпермаркет «Грош» на Чехова в Вінниці. От, я щось стою і купив там жуйку якусь, щось цей. І йду вже, і охоронник такий. Ну і оце той момент, коли взагалі вони їмбай, вони такі зразу, ти, сюди, сюди. Ну це, знаєш, таке панібратство якесь, от, тому що я дитина, сюди йди. Я такий, що, жвачку вирував? Я кажу, ні, я купив. Да? Пішли зі мною. І він заводив мене в цей пункт охорони, дуже так, цей, і каже, вивертай кармани. І я кажу, блін, ну я такий, ну добре, вивертаю, там нічого немає. Він такий, понятно, все, давай. От, я пішов, ну, рознервувався дуже сильно, ясно, що, ну, блін, дитина, як-не-як. Я приходжу додому, і, ну, бачать батьки, що там ще щось трошки зі мною, що таке, як я розповідаю, от, і батько, що в мене юрист, от, і він такий, тобто, охоронник, зробив догляд особистих речей, хоча він не мав на цього повного права, і я кажу, да, ну, супер, і нічого не зробив, жартую.
Ну і він пішов і прям, ну, це чисто, батько. Знаєш, як юрист розм'явся такий. Оп, да. Оп, хорошо. Все, я ще в формі, ще в формі. Дякую, сингу. Наймеш мене, синок адвоката? Ні? Папка ще в сілах. Ну і він пішов до охоронника і такий, взагалі-то там пункт такий-то, такий-то, ви не маєте права проводити догляд особистих речей, там то-то-то-то-то. Розчехлив, коротше, йому і все. Потім побив його, ух. А ти з ним ходив? Чи да, да, сам? Да, я прям такий. Було класно, якщо б ти сказав, це мій адвокат, він буде, ну, не батько. Просто дитина. Я буду розмовляти. Да, типу, поклич сюди батьків. Я буду розмовляти тільки в присутності адвоката. Ну і все, батько розчехлив, коротше, дай. Потім ще такий, от бач, юристом. Я такий, да, і поступив на юридичний, і не був юристом. Ну, не став юристом. Угу. Ну, прикольно. А, ти ж на юристи. Тепер, якщо в майбутньому, там, коли там, ну, там син чи донька, і їх так, така ж саме буде ситуація, і вони прийдуть до мене і такі, пап, там. Це смішно. Я це розкажу вечором на стендапі. Блін, а я, ну, чесно кажучи, от перші два дні повномасштабного вторгнення я був прям таким варюгою. Я прям такий, я дивився фільми, я знаю, що відбувається. Я дивився всі протести. Як це називається? Лудоманія? Ні, не лудоманія. Коротше, не суть. Просто я пам'ятаю, я заходив в магаз, типу сільпо, і там черга була така, що ну десь години 2-3 ти в ній стоїш просто, тому що всі купують все. І я набрав щось, і там вже підходжу до каси, і такий, а тут нема штрих-кода. І я такий, просто в пакет собі кинув, кажу, сільпо не постраждає від цього. І так багато всього в мене не пропіканого було в пакеті, бо я такий, ну я не буду ще 3 години стояти заради цього. Все, ну я зізнаюсь, як є. Якщо сільпо вийдіть на мене, я вам поверну ті 300 гривень. Просто зараз прикидаю. Ви чо, пси? А потім вже мій діалог. Я не хотів. Я просто... Це були перші дні, я не знав, я думав, у вас же ж там воно все в бюджеті прописано. Ладно, але я думаю, що у кожного хоч колись була думка, а що якщо оцей там авокадо я без штрих-кода покладу до авокадо дешевше? Не було? Ладно. Інша що? Тема. Це лінь спрацьовує. Коли ти, знаєш, ти вже взяв щось, підійшов до вагів і такий пишеш апельсин. І там апельсин каріда, апельсин червона шпага. І ти такий, бля. Або це і просто. Просто апельсин, диви. Напевно, це просто апельсин. Ні, ти не просто апельсин. Якщо серед усіх апельсин каріда дешевше, ти це каріда. Да. Каріда. Ну я ж не буду повертатись у то 2 кроки туди дивитись, що то за апельсин. А це ж для цього є оці раптові перевірки. Ви бачили їх, так? Да? Для цього є кодекс України. Ну, ну на самокасах, де рандомно просто якийсь товар випадає, потрібна перевірка касира. А-а-а. Це ж для цього. Ну є, да, таємний покупець називається. Ні, ні, це є, не таємний, є таємний покупець. Хто в... Ну, серйозно. Так, хто працює в, як це називається, в общепіті? Таємним покупцем. Таємним покупцем. Ну, є така штука, да. Ну, коли є таємний покупець. Ти приходиш в магазин і робиш якесь замовлення. І... Бля, це називається, таємний це покупець? Називається покупець. Це покупець. Але додали таємний, це по типу від компанії. Ні, тебе таємний перевіряють. Покупець, це якого зупинили, бо він все вкрав, а він чек в кишені тримає. Такі... Насправді я покупець. Я все оплатив, насправді. Ось, у мене ваш термінал був. Таємний пакет брати будете? А як ти думаєш? У, це таємний покупець. І вже його шторка така собою. Він так... і таки в тюрмі сидиш вже третій рік, таки вони на... і хохочеш, бо вони не знають, що я за все заплатив. Вибач, я збив твою тему. Таємний покупець. Так, да, коротше. Про таємного покупця. Да. А історія у вас є? Ні, а я мав... ви знаєте, що... Ви таємний покупець. Ми не покажемо вашого обличчя. Ми змінимо голос. Не ось такий. Ваша компанія? Наша компанія допомагає. Та робить дослідження. Ми наймаємо таємних покупців, щоб вони робили... Ну як це?
ну, трогаю дітей. Контроль покупателя. Як круто, що дівчина на тебе не звертала уваги. Блін, це просто я якийсь номер дивився. Просто дивився. Але ти так гарно пародіював цей голос, це ти озвучуєш всі ці голоси? Що моя сім'я з Валерієм Комісаровим, це я. Боже, копнув. Все, блін, прийшли ті часи, коли я роблю відсилку до 94-го року і в залі тиша? Покажи сігму. Але це... Це ж російське шоу. А в нас телебачення було, незалежне. Я включав... Так. А де мій... Давай якось не... Човто-блакитний давай пульт. Не... Давайте це в ХПЗП обговориш, змішує, не на моїй точці збору. Опа! Валерій Комісаров. Альфа-Рома. Короче. Як моя кажуть... сім'я була шоу. Ладно, спонсори, як вам сподобався цей унікальний контент? Ну, я... Ну, це туди. Угу. Маска ще у людини була така, навпіл, чорно-біла. О, страшнюча. Як ми заговорили. А ти що, не в Україні дивився це страшнюче? А я взагалі нічого тобі не говорив. Да, до речі, чого ти на нього напав? Ти вже попаяний наглухо. Через півгодини. Хто? Хто? Моя сім'я! Да? Людина вже 2 роки з камерою спілкується. Ну, з другом. Міша, Міша, як ти? Так а що, я все це дивився, щоб потім не міг обговорювати. Але як ви ідеально все склеюєте? Костя, послухай. В своєму житті ти сам собі режисер. Все нормально. Це ви, знаєте. Коротше, історія про цей, про ці супермаркети. Про ти відсів, здається. Ви... А? Да, відсів. Я тебе не бачу. Прям, тебе. Да. Ну, щоб ну, Костя бачив. Да, випав. Ні, це от туди. Вперед трохи. Їдь. Все, супер. А для чого? Прикол. А. Коротше, вчора, ну, оце про ці розмови в супермаркетах, в Макдональдс зайшли вчора, от, і там з'явились ці нові посіпаки. Вася в Макдональдсі отак з кашолкою ходить, ну, думаю, що це супермаркет. Забираю у людей просто, що вони замовили. Ну, коротше, купити посіпак. Посіпак, там смішні ці Happy Meal, смішні посіпаки. Посіпаки – це міньйони? Да. Ні-ні-ні-ні. Да. Ось, і коротше, там вибираємо, які, я кажу, ну, злізу, і вона каже, о, в кепці давай оце. Я кажу, о, в кепці, клас. І ще оцього такого, лисого з 2 окулярами. Ну, супер. І ми замовили все одного Happy Meal і один з окулярами, смішний посіпака. Але в кепці, ми хотіли в кепці червоного. І ми щось цей чекаємо, нам дали, ми пішли на вулицю, сіли, розпаковуємо, ясно, що одного ну, посіпаки нема, міньйона. От, і нема в кепці цього. Я такий, так не може бути, я піду заберу. Ось, і в Макдональдсі є ж така штука, що, типу, їм, ну, якщо улажувати якийсь конфлікт на касі, то це втрачається час, а за цей час можуть замовити ще якісь штуки. Тому якщо ти кажеш, ви щось не дали, вони не питають, ой, покажи чек, вони кажуть, так, добре, зараз подамо. Ну, це, типу, є така штука. Ми в студентстві цим користувалися. От, ми такі, а, де наш гамбургер? Ось, будь ласка. Дякую. Більше так не робіть. От. Коротше, я приходжу, кажу, ну, одного посіпаки нема. Ми 2 замовляли, а тут один посіпак. І вона каже, добре, зараз я вам дам посіпаку. От, і каже, який у вас був? Я кажу, в кепці посіпак. І дивлюсь, що чоловік поряд стоїть якийсь. Чоловік і так дивиться за цим. Ну, я кажу, в кепці був. Вона пішла, повертається і така, нема в кепці. Є от лисий і злий. Я кажу, але я хотів в кепці. І вже плачеш. Ні, ну я прям кажу, реально, так я замовляв в кепці. Чого ж у вас там на касі написано, що можна вибрати в кепці, а у вас нема в кепці по факту. Щось ну, зробіть. Угу. От, вони такі, ну але немає в кепці. Я кажу, але я хотів в кепці. Ну і мені дійсно хотілося в кепці. Ну, злого я не хочу посіпаку злого, я хочу в кепці. Я замовляв в кепці. От. І розумієш, цей діалог далеко заходить. Ну і по факту його нема. Ну так, і ти десь себе таки ловиш, що ти говориш про посіпак. Вот. І чоловік цей дивиться, чекає. І в цей момент я розумію, все, ладно, окей, давайте злого. А сам думаю, блін, не хотів в кепці так. От, але цей діалог дуже довгий уже про посіпаку в кепці. Все ж таки, а це працівник Макдональдса зараз такий, це він, це таємний покупець. Він, це випробування.
Можливо. Угу. І, от, і коротше, я кажу, ладно, давайте мені цю посіпаку повертаюсь. І цей чоловік тій каже: о, Василю, ви нам допомагали збір закладати, я військовий там, от, на пікапі. Я кажу, да, дякую, дякую. І я такий, все, він каже, дякую вам. Я кажу, вам дякую, за те, що ви робите. Він каже, да, дякую, от і все. І розходимось, і я розумію, що все, що він чув, як я 5 хвилин хотів посіпаку в кепці. І мені так стало соромно, як я уявив, що, блін, що військовий чекає подякувати за пікап, і все, що він чує, як волонтер, який, ну, припостив там, зараз стоїть такий, де мій пап? Ви сказали, що є посіпака в кепці. І мені так було незручно. А то потім, ну, коли між собою люди спілкуються, такий, а там, я не знаю, дивлюся Байдака в стендапі, і цей чоловік такий, а я його зустрічав. О, як він в житті? І він такий, цікавий. Цікавий. Зазвіздівся. Не знаю, що. Просто поки Вася розказував, мені згадалось цю тему. А я вже не можу розгадати, чому. Історія. Що я от, мене з першої школи вигнали. Угу. Зараз спробуйте знайти, де там цей клей, чому ці історії пов'язані. Десь я от щось прив'язав її. В першій школі вчився. І мене з неї вигнали. Бо я посварився з вчителькою. І... все. І мене вигнали, я собі довчився в іншій школі, все нормально. Поступаю в університет, і серед моїх одногрупників виявляється моя однокласниця з першої школи. І вона така, стоїть збоку, щось не спілкується зі мною. І спілкується з іншими. Я такий, ну добре, хорошо. І там перший тиждень вчуся, зі мною ніхто не спілкується. Я такий, та й супер, будуть бали високі в мене. І потім проходить якийсь час, і щось я починаю вже кентувати з людьми, і вони такі... а, блін, та ти нормальний чувак, я такий, ну да, що вона. Ну, Катя там сказала нам, що тебе коли, ну, що тебе зі школи вигнали, бо ти маму ногами бив. А я, і ну, я просто зрозумів, що от була дитина, її вигнали зі школи, і все, що залишається іншим дітям, це просто вигадувати і накручувати, типу, знаєш. Ну, а я просто сказав вчительці, іди нахуй, і все. А воно розкрутилось до того, що та він маму ногами бив. От уяви, як там воно йшло. І смішно, що тебе через це вигнали зі школи. Да, ну, в сенсі, що ви, ну, не вирішили проблему. Не у нас, не у нас. Прикиньте, однокласниця, ну, колишня однокласниця, ще, ну, це ж сітком, вона ще тебе бачила в момент, вона просто, ну, можливо, це все брехня, я, мабуть, заговорю з ним. І ти в цей момент, ну, там, я не знаю, просто, де там двері не відчиняються, ти б'єш ногою, ти такий, ну, він реально свої ноги не контролює. А чого ти послав вчительку? Та чо, що не послати? Ні, ну, цікаво саме момент. Та я не пам'ятаю, ну... ну, сказала, що там домашку. Ти такий був в школі, да? Ну, типу рок-н-рол? Да, ну, задовбала, не знаю, щось, нерви якісь були. Ого. А це який клас? Сьомий. Перший. Сьомий клас. Ні, чи шостий. Шостий чи сьомий? Господи, це, ти був, якщо ось брати ці касти шкільні, ти був, да? По типу, я напис... Я був... ні, я був, типу, серед крутих, так. Але не палився, що я босяк. Це, ну, таємний я був велик, босяк. Таємний хуліган. Таємний мажор. Таємний мажор. Таємний мажор. Я був інфільтрований. На СТБ серіал такий є. Таємний мажор. Ми з тобою прожили 10 років, насправді я мільярдер. Таємний мажор. Стас Баклан. Або в Супермамі була. Мама таємний мажор. Ну, там вони ж назви. Ну, бо я кажу, школа була... бо школа була елітна. А я син трудовика. І всі мої друзі це, типу, діти прокурора, а я одного? Такий... типу, діти прокурорів, а я такий, я заходити не буду, бо розуватись не хотів. Угу. Така дитина була. А як у тебе, Марк, було? Як у школі? Ну... ти хуліган був у школі чи ні? Та ні, середнячок. Ну, просто сіра така, середнячок. Просто, ну, ну це норм. Ну, це в школі. Це, ось я також. Не трогайте, типу, просто. А я ти не високий попереду. Був у школі? Та ні, ну... були... середнього? Середній, так. Да. А грав в спорт класно який займався? Баскет, до речі, ти баскет в школі почав грати? Марк же ж зараз просто, мені здається, кине і... одразу. Ну, було, так, да, що фізрам. Ні, ну що твій був соціальний клей в школі? Перемена, ну. Це, до речі, да. Перерва, до речі, це... перемена. Перемена. Це якісь їжа якась, перемени. А що ви робили в перерві, до речі?
Що у вас було? Бо ми, ну, ми, типу, ну, ми грали, як ці, в латки. Ну, зашивали штани? Так, ну як у вас називалося? Ну, тепер ти латка. Сало. А, квач, в квача. Сало. Да. Сало. Стривайте. У кого ще латка називалася? Щоб щось багато сьогодні... О, є! Знаєш що? Тепер ти латка. Ну, у нас латка. Квач, а у вас як? Сало. І у тебе сало чи сала? Сало. Сало. І у тебе, да, сало називали? Ну, коли доганяєш, торкаєшся, тепер ти... Ну, в школі грав. Ні, чур-чур... Чур-чур я, щось таке. А, ти що, кажеш? Ну, а тепер ти хто? Чур-чур... Тепер ти... Ні, хто б казав, тепер ти... Водиш, як? Ні. Тепер ти водиш, мабуть, так? Вода. Да, вода, да. Водний. А, ні, водний це... На перерва грали. Чур-чур, тепер ти водний. Окся! Велика перерва між третім і четвертим уроком. А вона і так була велика, ми ще розтягли. Ми там за ці 15 хвилин, 40 хвилин жили. Блін, ні, я згадую, на перервах нічого такого цікавого не було. Я пам'ятаю, що вчитель, коли виходив з уроку і залишав клас сам, да. В нас є там, ну, завжди були там пару-двох бешкетники, і він щось виходив з останньої парти, доходив до відмінниці на першій парті, на неї нападав, типу, імітував секс. Типу, він... І потім заходить вчителька, і він більше сідає, а ми всі хіхікаємо. І вона не розуміє, що тут було, типу, і так це постійно було. Я от на такому зріс. Клас, де він зараз? А де він зараз? Ну, я дивився на це. Де він зараз? Мер Одеси. Блін, дуже цікава доля цієї людини. Якої саме? До речі, ні, одна, скоріш за все, ну, сумна, трагічна. А друга весело, трагічно. Блін, школа це така вообще дікуха. Все. Це мій весь коментар. Без розгону просто констатація факту. Це ми маршрутки. Це маршрутка, щось їде і їде і їде. Навстрічку кудись. Ми маршрутки? Ну, а це, ну, подивись, теж сидять на нас, їдуть. А, ти про це? Я ж не, ну, я завжди... А як це? Ми ж на друг друга дивимо. Це Інтерсіті вже тоді. Все правильно. Питайте більше Марка, він так класно. А, да, зараз. Ось! Знаєш, що зараз відчув? На мене більше! Рома, працюй на мене, алло! Чисто таємний продюсер. Я просто... Марк, а через 10 років ти плануєш похитити? Ну, запитай щось, Вась, запитай у Марка щось. А чого? Ну, ти гарно Марк, шукаєш теми. Ти у школу, ти давай... Ти бачиш, Васю, кожен Костю. Девелопер. Ну, вечір, так. Да. Ну, часто. А, що тебе... Ні, ну, ми з тобою давно не бачились. Хотів відчитати тебе, да, трішки. А? Ну, добре. Який в тебе був момент, коли ти підходив до людей, знімав відео, і його через те, що воно було жахливе, не викладав? Але можеш нам розказати. О. Ну, може... є жахливі ситуації. Що? Ще? Всикаєшся там, да? Ох, огонь! Боже мій! Вау! Але там Ні, з останнього була. Я це щось я стою біля свого під'їзду. В мене на поводку Трініті, і в другі роки кава, і ще якось телефон так тримаю, щось дивлюсь телефон, і до мене підходить бабця і щось каже мені: типу, ну що, типу, ви готові, типу, попідніматися такий? І зразу я підігрую: о, ну да, давайте, добрий день. І ми заходимо з нею в її під'їзд, він поруч з моїм. І піднімаємося до їх квартири. Вона відкриває квартиру і каже: ну, зараз вони там з'їхали, але там це потекло. І вона показує, заводить мене в ванну, типу... І починає імітувати секс. —
починаю пояснювати проблему з раковиною, що там потекло, що цей. І я розумію, що вона мене переплутала з сантехніком. І я щось зрозумів, що це дуже далеко зайшло. Смішно, що ти зрозумів це вже в ванні. Цікаво, що жіночка взагалі не зрозуміла, що з собакою, з кавою, сантехніки так. Ну, можливо, зараз так. Ну, я потім казав, що, блін, щось сталося, я думав, там траляля, що я там схожа бабці, я в неї беру малиновий пиріг, там ой-ой-ой. Він каже, ні, я не беру малину, не продаю в мене. І вона каже, ой, я думаю, щось дивний такий сантехнік, щось з собакою, з кавою стоїть. І все. І потім я уйшов, пішов вниз, і таке-таке. Блін, все. Це в мене... Щось схоже було? Реально обламав бабку. Да, да, да. А ви, бачу, прям... Вона визухала. Ні, а це чувак, він, типу, це заголовками на Ютубі розмовляє. Реально обламав бабку. А мені... Так назви цей випуск, будь ласка. Реально обламав бабку, точка збору. Як вас звати? Руслан, мені здається, Руслан просто тілік дивиться. Ну, знаєш, що це? Блін, ну, реально обламав бабку. І... Маш, блін, ну я бабку теж заводив додому до себе. Я гуляю вечором з Трініті, і йде, ну, вона трішки підвіпивша, їй років 60-70. Ну? Хороша така. Ну, ти зараз себе виправдовуєш? Ні, ну, ви і мене зрозумієте. Не кожного дня такий вовк. Так. А, їй 60. Ми ще гуляємо з Трініті, і підходить якийсь мужик, і каже, типу, о, яка мила собачка, щось починає фліртувати з собакою. І потім такий дивиться на мене і каже, щось в тебе, типу, щось в тебе полікуватися треба. А я кажу, як це ви зрозуміли? Ну, по походці. Він каже, а я взагалі капілан, приїхав з Канади, типу, і я роблю масажі. Типу, давай я тебе, типу, я знаю, я, типу, сканую тебе поглядом, я можу тобі... Він тільки що фліртував своєю собакою. Ні, він, ну, типу, стандартні ці. Причому, як він фільтрував, фліртував, нюхав з того. Ні, він свою таке. Це фраза. І при цьому каже, а тобі з походкою, треба чуть. Я масажист, кстати. Ні, він не масажист, він капелан, який займається масажем і сканує поглядом. Так, да, його, типу, він казав, що хотіли отруїти, типу, з Росії там чуваки, і він, типу, відділився. Відділився від, коротше, від отруєння. Коротше, він сховався від того. Ну, це... Він сховався від отруєння росіянами із Канади в Україні. Во, і потім повернувся, да, сюди. І каже, такий, дивиш, ну, типу, щось він спеціалізується на чоловічому здоров'ї. Кажу, я знаю техніки, типу, такі, і запиши мій номер. Да, ну, я. Зараз будемо робити. Ну, я ради такого культурного спілкування, так, ну, записую його номер, думаю, ну, можливо, там вже запишу з ним відео якесь. Ну, типу, я іду далі завжди, тому що вдруг це контент якийсь буде. Ага. Я дав свій номер, і він же через півгодини підзвонив мене і каже, алло, я готовий робити масаж, типу, але в мене нема кабінету свого, типу, я можу прийти до тебе додому, типу. А я кажу, я знаю, що, ну, в мене немає, типу, кушетки, кажу, ну, типу, де ви будете робити масаж? Кажу, ну, на полу ляжеш. І... Та ні. Марк, будь швидше, будь ласка. Будь Марк, ласка, скажи швидше. Марк, тут не можна робити паузи. Будь ласка. Ну і потім в мене, да, часто вже став бути секс. Стоп. Ні, який стоп, дай договорити. А от той масаж, що тобі защемило, це не він був? Ні, це не то, да. Коротше, ні, я потім зрозумів, я потім повідав цю історію друзям, вони натякнули, що він, типу, якийсь з цим приколом, і я вже почав його ігнорувати, і потім заблокував номер, тому що ось так, да. Ну, да, це блін, прям небезпечно. Блін, а є таке, що ви, ну, це, і притягуєте цих людей якимось чином? Ну, в мене магніт дуже сильно щось налаштоване. Це... У мене постійно... Це прям правда, але я... Ні. А, не, бо, не у я них, відходив... Не в них був... на тебе, я... в тебе я... на них. Я був у Васі в гостях, сходжу зі сходинок, Вася стоїть з вікна, дивиться, як я чекаю таксі. Думаю, навіщо він це робить? Ну, добре. Під'їжджає таксі. Я тобі скажу, чого. Можна я скажу, чого? Попередньо перед цим. Тому що ця комендантська година вже дуже близько, і таксі під'їхало. От, і я вирішив перевірити, наскільки я можу з Марка утримати розмовами.
Ну, тому що таксист дзвонить йому і каже, я вже під'їхав, комендантська година. І я кажу, Марк, а по баскету що там зараз? І він прям, да, по баскету. І йому прям дзвонять. І я тому виглядаю вікно, і мені цікаво, чи поїхав таксист. Ясно, що я виглядаю, нема машини вже. І Марк стоїть просто розгублений з Трініті, чи ти без неї був тоді, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, без Трініті, да. І тут от далі. Да, під'їжджає таксі, і паралельно іде дівчинка. І щось я їй таке казав. А, я їй кажу, а ви не Рено Логан синього кольору? Ну, типу... Ти спочатку сказав... Ти спочатку запитав, чи ви таксі. Да, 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 і типу... І, да. І вона щось, ні, слово за слово. І вона каже, ну, диви... А тоді від звідки у вас такі красиві фари? Во, ну, здалося би, і вона слово за слово щось і каже, а мені, куди ви їдете? Я кажу, ну, от до, на свій район, там, додому, там, до цирку. І вона щось, давай я теж сяду. І вона сидиться, і дивається на це, і вона сідає в таксі, і ми їдемо. І щось їдемо, тиша така. І я чую, і вона... Що за казка? І маленький котел. І маленький котел. Я його зараз. Маленький котел достає і зразу. І вона сміє. А мені щось так незручно. І таксі так назад, ну, дивиться. І на мене. Типу, вони думають, що це ж моя подруга. Таксіст назад? А в нього ще шиє. Так. Що за таксі? Ну. І вона... Я отак щось постійно збухаю цим. І, коротше, я розумію, що вона під наркотичним впливом. І потім вона починає якось, типу, як, ну, їй нудить. Так. Коротше, її висадили на середині десь, і я поїхав далі, да. Ми в усіх цих історіях Марк вміє вчасно зійти з прикола. Він такий, Міша, погуляли по Україні? Пішов звідси. Дівчинка, прикольно, Рено Логан, смішний прикол. Але... Вийшла. Але... А, так і з бабкою. Я привів її додому. Можна зараз, за секунду до бабки, що просто, ну, якщо загалом зі сторони подивитися, то Марк запросив якусь незнайому людину наблівати в таксі. Ні, а прикинь, дівчина... Все, можете йти. Ні, прикинь, дівчина реально спробувала якісь там, типу, наркотичні речовини, і потім вже на відходниках її питають, і що було? Вона така, я йшла, і тут Марк Куцевалов... Ай, все, іди! Питає в мене, ви Рено Логан? Я кажу, да, ми сідаємо в таксі, він мене кудись повіз і висадив. Вона така, що це тебе жахнуло? В той момент я Рено Логан. А я реально, я сама ходжу і думаю, я трансформер, ніхто не помічає, що я Рено. Вибач, і що з жінкою? Та бабку, все, да. Мене смішить, що у Марка це називається, що це люди до мене магнітяться. Да. Типу, йде людина, ви таксі? Тривай! Ти Рено. Я відчуваю, ти Рено! Ну, але це прям жесть. Ми коли знімали цей ролик з Марком, ну, ти прям дуже відчуваєш їх, тому що ми йдемо просто, і ти такий, о. І вже через секунду просто біля якогось мужика, біля хот-дога з телефоном, і такий, а от, і щось розчехляє йому. І це прям постійно в тебе, ти їх сам відчуваєш. Я пам'ятаю теж після Ліги сміху, теж ми в якийсь супермаркет зайшли, і ти вже щось на касі, вже якийсь... смішний скандал вже влаштував. Я такий, о, Марко, прикол вже. Ну, щось тоді не знімав, а щось просто прикол. Вкрав там, здається, щось. Батарейки. Здається. А Вася, до речі, він же тоді хотів, щоб ти не встиг на таксі сісти, правильно я розумію? Да. Вася ще любить ось ці експерименти. Вася ось ця людина, яка теж... Зараз вам розкажу про Василя Байдака правду. Вася ця людина, коли може в компанії сказати там, у Антона там концерт був у Тимошенка, і Вася може сказати тільки Антон заходить. До речі, Ромі не сподобалося. Прям. Так тобі реально не сподобалося? Ні! Ти! Антон! Антон, мені сподобалося! Вася любить ці штуки. Блін, але це з людьми це дуже смішна ситуація. От в Одесі стоїмо, тут уже без Марка, просто я сам. Ну, підходить мужичок такий до мене і каже, Андрій, ну, і я думаю, впізнав мене, але не до кінця. Так. Інколи так буває. Я такий, да, Андрій. І він такий, а, от дивіться, от номер. І починає щось мені вже розказувати. Вже. Бо він вже мені показує телефон. Це вже це погано. І він каже, от Андрій, да, зараз екскурсію зараз будемо проводити. От. І я кажу, ні, я не той Андрій. І він каже, який він? Я кажу, я взагалі не Андрій. Так, ти ж тільки що був Андрій. Ну так, да, і для нього я такий чувак, який кажу, я Андрій? Да, Андрій. А от я, ні, я не Андрій. Він каже, так, а на що ви сказали, що ви Андрій? Я кажу,
Так, щоб встигнути, зараз буде аукціон. Я нагадаю, що ми сьогодні збираємо на FPV-дрони. Я думаю, що зараз... А на випуску буде аукціон? В ефірі? Да. Так, так. А, аукціони входять? Так, завжди. Да. Ти не дивився? Жодного. Для чого? Я ж тут є. А, точно, ти ж тут був. Так, перший лот. Перший лот зараз... Ні-ні-ні, Марк, зараз ось цей розіграємо. Великий зараз, секунду. Ого. Так, це надіслав підписник. А можеш, Марк, допомогти, будь ласка? Це не Костя видав? Ні. О, це щось... Ого! А скільки... Я беру... Так, стоп! Скільки дати, щоб ви не показували це людям? Так, тримай. А чия? Хто? А, я в футболі не розбираюся, але Марка... Ой, рамка офігенна, я вже тільки через... А, Ярмоленко, вау. З підписом. Напевно, з матча раз, прям фотка з матча, да? West Ham United. Так, і це ще можна прямо... Це підписник, його звати Дмитро. Він написав, дякую всім, хто пишуть, чи потрібен класний лот. Що ти робиш? Ми це розіграємо. Ти хочеш дістати? Перевірити автентичність. Так там же ж цей, золота штука. Щоб не паль була, ткань потрібна. Добре, добре, та просто класно, я ж колекціоную футбол. Розкажи, ти краще знаєш. Вестхем, сезон 2019-18, десь таке щось, десь так. Якщо свідкують, то це, скоріш за все, гол. Якщо гол, скоріш за все, Ньюкасл або Манчестер Юнайтеду. Більше він не забивав комусь. Все, в мене вдома така сама, тільки без підписа і без Ярмоленка. П'ять. Як вас звати? Розумію. Ірина? Розумію, Ірина. Ірина, ви з першого концерту, правильно? Дякую, дякую. Ви дивитесь футбол? А, ви знаєте, да? Тобто ви в темі? Клас, 5000. 10. Як вас звати? Ігор. Ви дивитесь футбол? А, тобто не в темі. А той матч? Ні, так а це 5 років тому. Це якраз золоті роки футболу. Так, ви ж більш пов'язані з футболом, ви коментуєте його. О, так. Да. Прокоментуй футболку, Вася, прокоментуй футболку. 15 тисяч, Ірина, так, дякую. Так, а скільки це в євро? Бажано в фунтах. В євро? 400 десь. 400? О, нормально. Я шарю, скільки на аукціонах коштують футболки в євро? В UK. В фунтах. Ви вже перебили її ціну. Це круто. Так, 15 тисяч. 20. 25. Заруба. Як ми з Васей футбол і коментуємо, в принципі. О, 25 тисяч. Що? Скільки, Ірин? Ні, 25 була остання тут. Так. А там темрява скільки? 30! 30 з темряви. Блін, ну клас. Ірина? 35. Відповідь? Аутентик автограф. Це все точно його футболка? Кось, і ну тоді це, я думаю, що це має, ну, якщо ви захочете витащити це з рамки, то це, напевно, Елічка. Напевно, Елічка. Або М. Який у вас розмір? Ні, ну це ж розмір Ярмоленка важливіший, ніж розмір цей. Так, точно, ваш. Точно. Ну там, де 30-35 можна вже і 40 дати, та й все. По курсу якраз воно вийде, якраз 40 легше дати, ніж 35. Це нам здачу 5 шукати. А вибачте, а хто до цього, як вас звати там справа? Бо ми не бачимо. Ігор, так, вибачте, ви ж не звали. Ігор, а ким працюєте? IT. За кого вболіваєте? Ігор, я суто по голос. А Вестхем, це ж маленький Ліверпуль. Це щось прикольне ти на футбольному сказав? Ні. Ігор, а ви, здається, до цього у нас вигравали, да, щось в аукціонах, Ігор? Що це означає? А я ще ні. А ви ще ні. Добре. А ви вигравали, да, Ігор, щось? Я, здається, вас пізнав по голосу. Ігор, ви тут? Ви додзвонилися до... Ви до мене додзвонилися, Ігор. Ігор, не кидайте трубку, залишайтеся. А? Вигравав. Ігор, посвітіть собі лицем. Ой, в лице фонариком. Я, здається, зрозумів, Ігор. Так. Чи це той Ігор, чи ні. 35 від Ірини, раз. 35 тисяч, два. 35. 40. 40, Ігор! Хорош! Поплодуйте Ігорю. Стоп, чекайте, я можу докинути до цієї тупо цю ж тільки виїзну білу. Теж з Ярмоленка, 7 номер. Теж з підписом? Ну, я спробую повторити це.
Ми докидуємо виїзну білу. Ні, стоп, диви, я можу... З копією. Почекай, Ігор за 40 може отримати цю... як Ірина, вас Ірина. Ірина, за 15. Ярмоленка з моїм підписом береш? А це ти! А! Я майже їй перепродав її футболку щойно. А скільки ви футболок відправили Кості? Ну, більше? А де ви їх берете? Блін, в Бразилії. Майже всі футболки Ірина мені бразильські прислала. Це такий кайф. В Україні ти не знайдеш бразильські нова футболки. Нова пошта. Бразильські багато. І тапки. Ну, це таке. Повернемося. Повернемося. 40. Ігор, 40 раз. 40 тисяч. 2. 40 тисяч. 3 продано! Ігор, ми вас вітаємо! Ірина, чесно, я планував зараз інший лот, але я подивився вашу любов і жагу боротися за перемогу в саме, щоб ви обладали футболкою. Зараз буде лот. Тут є передісторія. Розкажи. Заходимо ми з Марком через форточку до жінки. Так, зараз прийдемо. Після цих розігруємо телевізор. Який там фірма? Радуга чи Райдуга. Що? Райдуга. Тут переписка із Юлією. Да. Васьок, вітання. А зможеш завтра на концерт взяти ту футболку з Вовком, яка у тебе теж така сама, бо вона прикольна? Йо, о, блін, знайти б її. Якщо знайдеш, то було б супер. І на наступний день, сорі, не знайшов. Стоп, ми розіграємо футболку, яку ти не знайшов? Така сама у мене, але я її не знайшов. Це передпосилка до того, що це офігенніша футболка, яка є у їх мене. Всього дві. Їх всього дві. Зараз ви зрозумієте, чому. Тому що це хижацька футболка. Це футболка альфа-самця. А тепер увага. Це вовк без спини, це... Куди не глянь, ти вовк. Це вовк-валет. Дивіться, я скажу так, у лісі ви в безпеці. Ірин, 15 тисяч раз. Якщо ви в цій футболці сядете в туалет в лісі, то... ви це можете дуже сильно когось злякати. Це Вулверхемптон, так, це Вулверхемптон. І ще якість, я навіть не знаю, що це. Чесно, це щось таке прикольне, воно тягнеться. Можливо, в цьому можна плавати і будеш сухий. Можливо. Тут настільки тканина, подивіться. Тут з Вовк може посміхатися. Тут, насправді, по тілу. Блін, так. Якщо б ще Вовк її підписав би, вона б... Ми розпишемося всі в чотирьох. І Ярмоленко знов можемо повторити заняття. За 10 тисяч облиски Ірині, дякую. 10 тисяч. 10 тисяч раз. До пари, Ігор, до пари, до її футболки Вестхема. Я повірив, він настільки, тут такий принц справжній, що я повірив, що це він. А? Натяни футболочку. Мені так смішить, що тут листя. Ще трохи такі, давайте осінь ще додамо. І як здивувався... Це осіння колекція. І як здивувався сайт продажу цих футболок, що ми замовили одразу дві. Так, 10 тисяч раз. Блін, я хотів би таку із підписом Ярмоленка. 10 тисяч гривень, 2. 10 тисяч. Я навіть не очікував, що ця цифра буде. 3 продано. Ваші обна. Ми розпишемося і потім. Інша
назва цієї футболки «Міні-сауна». Ну чого? Що... Це новий камуфляж. Прям, ну, такий камуфляж придумали, ніхто не очікує. Так, до побачення. Ну, ви нам пишете в Direct, де взяти футболку «Розкажи історії». Ми їх випустили в обмеженій кількості, і, здається, і ми їх не запускали на масове виробництво. Це така наша сімейна маленька колекція, вона є у учасників, хто брав участь у «Розкажи історії», і буде у вас. Ось, тут герої, про яких говорили ми у випусках, ось тут Григорій Сковорода, І інші. Ні, Василь Стус. Ми так давно говорили про неї. Грушевський. Та впізнаю. Коротше, це стоп-кадр з нашої заставки. Це один з пекшотів. Будь ласка, стартова ціна будь-яка. І поїхали. 1000. Дякую, Ірин. 1000 гривень. Раз. 5. Як вас звати? Михайло. Михайло, дякую, що... Після 10 000 скажу правду. Чесно. 10? За 15 000 скажу де. Так сказали ж після 10. Ну, 10 да. І гривня. 11 000. Розказуй правду. Підпис? Бо, звичайно, якщо ви хочете, то, звісно, буде. Але, ну, на відміну те, що Іра виграла, ну, ця гарна. Ну, ви прям під... А? Вов... Ось її? Ну так, ну Вовка, ну не одягайте, будь ласка. Ну це прям... Ви, я скажу так, Марк це називає, я таких людей притягую. Людина, ну 100%, якщо б йшла Вовк, ну ти б такий, ау! Але будьте обережні з цією футболкою, тому що вона кудись дівається. І мені трошки напряжно знати, що десь в хаті Вовка, я не знаю де. І десь буде дивитися. Що-що? Два Вовки, да, два Вовки, 100, 100. Так, так, це важливо. Зеркальний Вовк. Ви сказали 11, я розповідаю. Розкажи історію, ми плануємо. Ми... Да? Так, ми плануємо. Ми зараз на стадії вирішування тематики сезону і де це буде проходити. Але ми дуже хочемо, ми бачимо, що великий попит. Дуже класно ще, до речі, ось спостерігати, як випуски ось саме зараз вони набирають обертів у переглядах. Вийшов фільм в прокат, бачили, про «Будинок слова». І зараз випуск про «Будинок слова», в нього друге життя просто. Там за тиждень, здається, плюс 30 тисяч переглядів. І це дуже круто. Треба просто не знімати фільмів про кожен випуск. Ну. О! Але... Але третій сезон... Знаєш, коли током вдарило в лікоть, прям, а, так боляче. Знаю, це все цей стіл. Але третій сезон буде про зірки Ліги сміху. Розкажи історію про ткача, там, про Мішу. Так, 11 000, раз. 12 000, Ірина, 13. Дякую. 13 000, дякую. 13 000, раз. 13 000, два. Це моя Ірина. А? 15 000. 17. Вау, хорош. 21. 21 000, раз. Дякую, Василь. 25 000. 25 000, раз. 26 000, раз. Михайло. Що там? Та Михайло в шок, я був ще на 25. 26 000, раз. 26 000, два. 26 000, три. Продано! Вітаємо! Дякуємо вам, Ірина. Ірин, ну, за усіма подарунками потім, будь ласка, все підпишемо. Так, ну все, на цьому лоти все. Я хотів подякувати вам, нагадати, що кожен квиток – це... Що-що? Ви... Кепку? Вась, третя. Просто якусь кепку? Це історія тягнеться знову. Знову хтось хоче купити мою кепку. За 25? Чи це все? Чи це от просто... З підписами? Кепку з підписами. Кепку, яку я носив по жарі, потів всередину. З підпис. Але з підписами. За скільки? За 25. Що? Вау. А ти до цього дві кепки продав за скільки?
Це ваш кошелек. Що? За 25 тисяч кепку? Тривога! На хулю! За 25 тисяч кепку. Але мені на пече... А, вже нема сонця. Ні, ну, ви знову. А це ви, у вас вже є? Це наш друг купив. Це ваш друг купив. Боже, це друзі збираються в коло і всі в кепках байдака. Це просто історія, Катя. Ну, на мій жбан дуже мало кепок підходить. Прям дуже мало. І це одна кепка, яку я колись побачив, і в мене прям викупили її насильно, забрали. І це ваш друг, який голова маленька в нього, да? Да. Ну, в сенсі, що в мене велика голова, mm-hmm. а він прям спеціально її носить, і це виглядає так, немов на спічку кинули кастрюлю. І він... і він такий хитрий, оце сидить отак от. І в нього так вуха торчать, і він на всіх стендапах цієї кепки. І він сидить, і це прям пішло в якийсь раш, тому що я прийшов, я цю кепку вже замовив, мені знову її десь прислали звідкись то, і я на якісь події, хтось такий, 18 тисяч за кепку. А я ж нічого не, ну це офігенний донат. Так, і от зараз теж, я вже такий, 25. Я ніколи цього не зроблю, але 25 тисяч. Ах, сука. Це ще й одне і той самий. Він ось так одягає, як... Він хоче зробити шляпу. Він просто шляпу збирає. Ромашка така. Ну що? Ну тут пізна. Ну... Тут як у Марка, треба хтось, вчасно зійти. Може хтось переб'є. 25 тисяч... Що-що? Вони дорожче другу продадуть. А, ви другу їх продаєте? Потім в якийсь вечір просто зустріне мене в цій зібраній шляпі. Ось ми і зустрілися. Дивися. Всі твої кепки. Що-що? А це вже напряжно, вони знають місце, де я їм. І цей чувак в капелюсі буде зібрано. Ось твоя улюблена страва. Але класно, колись будеш виступати зі стендапом, бачиш весь ряд в кепках. Не весь ряд, кажу тобі, це один чувак з маленькою головою, яка, ну, в нього нормальна голова, просто ця кепка на великі голови, і тому вона дуже дивно сидить. У тебе маленька голова? На, вдягни. Невелика голова. А де ти? Мені не йдуть кепки. Да, як оця з якогось мультика, миша далекобійник була. Не пам'ятаю якийсь мультик. Та все продавай ту кепку. Так, давай продавати кепку. Щось ми цей. 25 тисяч раз. 25 тисяч. Буває кепка. 25 тисяч. Три продано. Вітаємо. Обережно. Ми підпишемо. Все. Це був останній неочікуваний лот на сьогодні. Дякуємо вам. Сумка. Сумка, да. Зараз вже всі, хто хочуть залишатися. Я хочу ще раз подякувати усім, хто дивився цей випуск. Будь ласка, підпишіться на канал. І ще я нагадую, що ми запустили спонсорство. Якщо хочете нас підтримати, будь ласка, там буде ексклюзивний контент, закулісся, ну і якісь приколи. Я подивлюсь, що там на ХПЗП роблять. Дякую. Все, це було сьогодні. Все. Марку Цивала, Костя Трембовецький, Вася Байдак. Мене звати Рома Мещеряков.